А як і бачите, все це нормально, але тут може бути трохи проблемно, я так дивлюся. Сорі. Бро, мені треба забрати твоє. Ні. О, зафіксувати ременями спочатку. Та беруці катетер з того. Ця рука, ну, сука, не влазить. Все, тепер клади цю ручку, просто поклади. Отако. Неправильно щось зняти. Одіси. Да. Можна вашу помочь? Сейчас, 5 секунд. Спасибо. На сколько ты имеешь? В цьому автобусі є вся апаратура, яка допомагає підтримувати нормальний стан пацієнтів. Ми слідкуємо, щоб їм не було боляче, щоб у них були нормальні показники. І взагалі, щоб їм було комфортно і піклуємося про їх, комфортне перебування в нашому автобусі. Ну дивись, візьми. Дивись, я качаю. Ось як. Зазвичай це післяопераційні пацієнти, які вже були прооперовані в невеличких лікарнях. І для того, щоб розвантажити лікарні, щоб туди могли оказувати допомогу новим пацієнтам, ми ввозимо в інші, там, де вже спеціалізовані конкретні спеціалісти будуть працювати зі всіми. Виносіть ножки. Тобі не холодно зараз? Ні, нормально. Що, нормально, все печиво? Не це, не передавливо воно печиво. Так, це подарунок на пам'ять. Підірунок. Воно на тебе не впливає, це не щити просто. Це електрод. Він щитує, як ваше дихання впливає на активність вашого серця, ми ви поранення. А у вас після цього не було? Those one who is lying, they are connected to all medical equipment that helps us to monitor their vital signs. We monitor their temperature, electrocardiography, their arterial pressure, saturation, and so on. We had our bus cracking and it was destroyed in this summer, and right after that we started to work with that new project. It was prepared for half of a year, and now that project is working for a month and a half, so it is like just the start of that big story. Сказал, что я машину продаю. Что... We're planning to buy new buses, we're planning to manage that work so and create system of that will help our military medical service, and I think that our cooperation will become deeper and stronger. Ззаду коліна починає пустити більше. Це там воно виходить з боку таке.
Shit.